будуть, скажімо так, ну, мають право говорити про дому, вторинну, третинну профілактику в даному питанні. В основному первинна профілактика – це якраз інформаційні такі заходи, вторинна профілактика – це робота з групами ризику, і третинна профілактика – це безпосередньо із жертвами торгівлі мобільної. Безпосередньо, все ж таки, Полтавський міський центр соціальних служб зосереджений на превентивних заходах, тобто на первинній та вторинній профілактиці. Зокрема, наші працівники волонтери центру соціальних служб після проходження спеціальної навчальної школи волонтерів, де ми, до речі, запрошуємо представників благодійної організації «Світло надії» і інших, скажімо, суб'єктів соціальної роботи для того, щоб підготувати волонтерів. І будемо по навчальних заходах різних реабілітацій, де проводимо заходи від лекторії, інтерактивні бесіди, саме з профілактикою вторинної надійної. Інколи такі бувають такі моменти, коли ми включаємо даний вид іще і з лекції по нас.